Міський голова розпочав другу частину сесії заявою. За моніторингом роботи обласних центрів Суми в лідерах. Місто Суми і місто Полтава виглядають вдвічі краще по збору податків до місцевих бюджетів. Якщо перерахувати на одиницю населення, ми працюємо краще всіх на Україні. Тобто ми годуємо Україну. Після оптимістичної заяви – пропозиція від регіоналів. Дати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою релігійній громаді Святої Блаженної Матрони Московської навпроти автовокзалу. Там має з'явитися капличка і пам'ятник князю Володимиру, хрестителю Русі. Я пропоную підтримати це. Мене дуже турбувало те, що там дерев'я, але на фотографії ми бачимо, що там дерев немає саме на цьому місці. Шановні, це концепція. Як воно буде, то воно ж вирішиться потім, вже на стадії проєктування. Це ескізний проєкт. Пропоную підтримати. Однак депутати ініціативу братів Перепек не підтримали. Міський голова це питання відкладає. З-поміж десятків рішень народні обранці оминають одне, що стосувалося долі багатодітної родини. Геннадій Мінаєв вдруге ставить проєкт на голосування. Пропозиції на сторінці 463-464. Прошу обов'язково підтримати. Оксана Катрич, мати шістьох дітей, вже не вперше оббиває пороги міськради та депутатських приймалень. Дочки 18 буде скоро, старшая маленькая, годик. Полтора почти вот сейчас. Мы неудачно вложили деньги строительства в 2008 году, все свои сбережения. До сих пор не получили квартиру. И мы 7 лет снимаем квартиру, и нам негде жить. Вирішують виділити багатодітній родині земельну ділянку для будівництва будинку. А ось на оголошення початку процедури відбору охочих вивозити з міста побутові відходи забракло 2 голосів. Конкурс планували провести 23 січня. Усі документи підготували і мали внести на широкий загал. Ми плануємо на ці вихідні дати оголошення, а згідно чинного законодавства мінімум місяць треба подавати оголошення. Тому все встигаємо, все готово. Тепер відбір потенційних перевізників сміття зміщується щонайменше на місяць. Якщо не приймемо рішення по проведенню конкурсу, будемо тимчасово продляти грінка ще на год, на 2, на 3, на 5. Якби конкурс із визначення перевізників відбувся 23 січня, переможці розпочали роботу на початку травня. Саме в цей час спливають терміни договорів «Грінко Суми» та «Амусон». Домоглися свого представники так званого «Харківського ринку». Міська рада утворила тимчасову комісію, аби врегулювати земельні правовідносини на території базару. Свій перший звіт комісія надасть вже у січні 2014 року. Підприємці ж підготують проєкт торгової зони для містобудівної ради. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.